Вітаю! В ефірі новини на відкритому. Для вас працює у студії Вікторія Вахрушина. Про головні події п'ятниці від наших журналістів дивіться просто зараз. Мінімум до 10 гривень. Перевізники Дніпра пропонують підвищити тариф. Кажуть, 8 гривень – ціна збиткова. Всередині – два басейни. А поряд – сучасний спортзал, тренерські, роздягальні і душові. У Нікополі на місці пустиря зводять спорткомплекс. Великодні клопоти. Журналісти відкритого порахували – дешевше святкову здобу спекти самому, замовити в кондитера чи придбати в супермаркеті. Писанка від робота. Дніпровський хірург розписав великодні яйця унікальним маніпулятором для надскладних операцій. І тепер про це та інше більш детально. 8 гривень – тариф збитковий. Дніпровські перевізники скаржаться, майже увесь заробіток витрачають на пальне. Тож коштів на ремонт транспорту, підвищення зарплати, оновлення автопарку бракує. Тому пропонують підвищити ціну до 12-13 гривень за квиток. Однак компромісом може стати тариф у 10 гривень. Перш ніж підвищувати вартість проїзду у маршрутках, місцева влада має провести громадські слухання. Коли очікувати на здорожчання, дізнавався Стас Коновалов. Олександр – водій 43-го автобуса, який рухається з середмістя на житловий масив Північний. На цьому маршруті чоловік працює рік. Розповідає, маршрутка має 36 місць для сидіння. Але нормальний пасажиропотік лише в години пік. Решту дня їздить з напівпорожнім салоном. Ну, буває чоловік 10, буває 6. Коли як. Зараз він сидить, в основному льотчики сидять. Три чоловіка зараз сидять. Дніпровські перевізники кажуть, тариф у 8 гривень економічно не обґрунтований. Він не покриває основні витрати. Збільшилася мінімальна зарплата. Додало в ціні як мінімум на 20% пальне. В той же час через пандемію суттєво зменшився пасажиропотік. Тому випускати на лінію увесь рухомий склад щодня – працювати собі у збиток. Зараз ми наблюдаємо 11 часов 10 минут. Це час, коли городський транспорт ще не відкатав. Так называемый, как раньше был он пик-час. Но вы видите, что стоит больше 100 автобусов в гараже, потому что по этому тарифу нету смысла их выпускать на линию. Это не рентабельно на сегодняшний день. Это все тарифы были для маленьких автобусов «Спринтер». Даже в то время не было у нас среднего класса автобус «Богдан» или «Эталон». Поэтому все было рассчитано под маленькие автобусы. Сегодня мы заменили транспорт. Мы купили бэушные автобусы за границей, они в хорошем состоянии, поэтому у них другая затратная часть, другие расходы. 12-13 гривень. Таку ціну озвучують на автопідприємствах, але відзначають, згодні і на компроміс. Збільшення вартості проїзду до 10 гривень. Пасажири не в захваті від таких перспектив. Кажуть, і 8 гривень б'ють по кишені. Дніпрянин Олександр Баксиренко скаржиться, і так витрачає на проїзд до 1000 гривень щомісяця. Натомість якість послуги шкутельгає. Щоб хоча б чаще ходили вони. Ну, потому что другой раз так приходишь, либо очередь ужасная просто, и ну, смотришь по времени, что на работе этого не объяснишь. Я думаю, что сейчас такая ситуация в стране, что еще сейчас подорожает, если и проезд, это, ну, это нереально. Дешевле сидеть дома. В обласній профспілці автомобілістів кажуть, підвищення тарифу – це не забаганка, а вимушений крок. Інакше підприємствам не вижити. А як працювати? Якщо він на лінії працює в автобус великої міськості, він тільки на заправку тратить 2 тисячі, а привозить 2100-2200. А зарплата водію, а шина, запасні частини, обслуговування – затрати дуже великі. В департаменті транспорту міськради підтверджують, зараз беруть участь у підготовці проєкту рішення про перегляд тарифів. Однак, якщо підприємства до вирішення питання почнуть знімати з маршрутів частину транспорту, пояснюючи це рентабельністю перевезень, вони розцінюватимуть це як саботаж. Може дійти і до розриву договорів. В цьому році, скоріше за все, тариф буде переглядатися на міські перевезення, тому що економічна ситуація надважка, скажімо так. Але те, що в травні здорожчання не відбудеться, це 100%. Тобто зараз лише запущена регуляторна процедура. Процедура перегляду тарифу триватиме десь 1,5-2 місяці, кажуть у профільному департаменті. Пройдуть також і громадські слухання. Їх планують на другу половину травня. Стас Коновалов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Нові повноваження інспекторам, паркомати та зарядні станції для електромобілів. Кабмін схвалив законопроєкт про удосконалення правил паркування транспортних засобів. Зокрема, урядовці пропонують розширити перелік способів оплати за парковку, заборонити обладнання місць для паркування на тротуарах та наділити додатковими повноваженнями інспекторів з паркування. Фахівці кажуть, це має збалансувати інтереси пішоходів, автомобілістів та збільшити надходження коштів до місцевих бюджетів. Рассматривать административные дела имеют право и возможность сотрудники национальной полиции Украины. К сожалению, у национальной полиции у нас достаточно много и других функциональных задач, и поэтому законодатель предлагает внести изменения в статью 219 Кодекса Украины об административных правонарушениях и предоставить полномочия инспекторам по парковкам, составлять соответствующие материалы, им предоставить и возможность штрафовать, соответственно, и привлекать к административной ответственности. Вихідних не планують. Під час травневих свят служба автомобільних доріг Дніпропетровщини не припинятиме ремонтні роботи. Тому звертає увагу водіїв, на ділянки доріг може бути ускладнене. Зокрема, йдеться про магістраль Дніпро-Решетилівка. Автівки рухатимуться там однією смугою. Крім того, через будівництво південного об'їзду закрили і виїзд з вулиці Яснополянської у Дніпрі. Працюватимуть дорожники на дорогах: Знам'янка-Луганське – Зварине, Дніпро-Миколаїв, Ударівка, Вища Тарасівка. Оновлюватимуть і ділянку траси від Кам'янського до Шульгівки. На деяких ділянках у нас ведеться поточний середній ремонт, капітальний ремонт, а також проходить ямковий ремонт. Звертайте увагу, що працює великогабаритна важка техніка. Дорожні роботи проходять в деяких ділянках у круглосуточному режимі. Ретро-трамвай повертається. З 1 травня у Дніпрі курсуватиме відкритий прогулянковий вагон. Їздитиме він історичною частиною проспекту Дмитра Яворницького – від залізничного вокзалу до площі Героїв Майдану – з 9 до 22. Вагон має місця тільки для сидіння. Там одночасно можуть розміститися 40 пасажирів. Пільги у ньому не діють. Відтак проїзд для всіх – 7 гривень. Вагон ретро вже 24 роки – візитівка нашого міста. Напередодні 100-річчя трамвайного руху Дніпра, звичайний вагон стилізували під історичний. Зібрали його з окресленням і музейними фотографіями франко-бельгійського трамвая «Ганс», який курсував у 1895 році. На замку. Україна закриває кордон для прибулих з Індії. Тільки за останню добу там підтвердили майже 400 тисяч нових випадків інфікування коронавірусом. А другий тиждень поспіль в країні фіксують світові рекорди з приросту хворих і за кількістю жертв пандемії, кажуть в українському МОЗ. Загальна кількість заражених в Індії – 18 мільйонів 700 тисяч. Тому Кабмін ухвалив рішення закрити в'їзд із цієї країни. Заборона почне діяти з опівночі 2 травня для всіх прибулих з Індії та тих, що перебували на її території не менше 7 днів протягом останніх 2 тижнів. Громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які постійно або тимчасово проживають на території України, є подружжям або дітьми громадян України, які перетинають державний кордон на в'їзд в Україну і прибули з Республіки Індії, також підлягають обов'язковій самоізоляції, незалежно від наявності і результатів тестування методом полімеразної ланцюгової реакції. Тим часом за минулу добу в Україні зафіксували понад 20 тисяч людей, які подолали корону, і більше як 10 тисяч захворілих. Лідерами захворюваності залишаються столиця, Харківська, Запорізька, Львівська області, а також Дніпропетровщина. В регіоні діагностували 930 інфікованих. Найбільше нових випадків у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Новомосковську. У той же час тих, хто здолав коронавірус, вдвічі більше – 1689. Найкращим способом зупинити хворобу є вакцинація, кажуть експерти. На Дніпропетровщині першу дозу препарату проти COVID-19 отримали майже 55 тисяч людей. Зараз щеплення роблять людям віком 65+. Їх імунізують корейською вакциною AstraZeneca. Записатися на щеплення можна у свого сімейного лікаря чи в реєстратурі найближчого пункту вакцинації. А ще на порталі «Дія» або за телефоном гарячої лінії МОЗ.
Самая главная защита от ковида, которая сейчас есть у нас возможность, это привиться вакциной. Многие проявили желание, мы себе оформляли их на списки и говорили, что как только появится вакцина, мы вас сразу же будем обзванивать и приглашать повторно. Когда появилась вакцина на данную возрастную группу, мы обзвонили их, пригласили, рассказали, что можно ожидать от вакцинации, какие преимущества ее. Найбільш уваги зараз приділяється щепленню осіб у віці старше 65 років. Це вакцинація здійснюється на пунктах щеплення амбулаторних. Зараз відкрито в нас вже 204 пункти щеплення амбулаторні. Робляться від 30 до 80 щеплень за день на кожному пункті. Пандемія коронавірусу тримає в напруженні весь світ. Вірус мутує, з'являються нові штами, а фармкомпанії пропонують вакцини різного виробництва. Чи насправді вакцинація – це панацея? Та наскільки вакцини ефективні проти нових штамів? Про це поговоримо із Петром Степанським, доктором медичних наук, професором, завідувачем кафедрою мікробіології, вірусології, імунології та епідеміології Дніпровського медуніверситету. Вітаю вас, Дмитре. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в чому небезпечність цих штамів? До нас вже підійшов надто близько індійський. Та чи здатні взагалі медики самі відрізнити ці штами? На сьогоднішній день в нас немає даних, які б казали про те, що важкість захворювання збільшується при захворюванні, викликане цими новими варіантами. Тому всі стратегії залишаються незмінними. Наразі інформація щодо ефективності вакцин проти нових штамів досить неоднозначна. На вашу думку, яка вакцина найефективніша? На сьогоднішній день всі вакцини захищають від важкого перебігу COVID-19, захищають від в основному захищають від потрапляння до інфекційного стаціонару або до реанімації і від летального випадку. Скажіть, будь ласка, чи потрібно вакцинуватися людині, яка вже перехворіла на COVID-19? І чи безпечні вакцини, які зараз є на фармринку? Бо сьогодні ми бачимо вакцини індійського, китайського та корейського походження, які надходять в Україну. Можуть бути повторні випадки зараження, але вони не є дуже частими. Тобто, ми говоримо про те, що якщо людина перенесла лабораторно підтверджене захворювання COVID-19, в неї є 6 місяців для того, щоб відтермінувати своє щеплення. Але, наголошую на те, і це позиція Всесвітньої організації охорони здоров'я, що перенесений COVID-19 не є протипоказом до вакцинації. Ті обсяги вакцини, які зараз надходять до України, чи не замалі вони на вашу думку, і чи не запізнилися ми із щепленням взагалі? Ну, пам'ятаєте, як відомий герой радянського фільму казав, що об этом думати ніколи не рано, нікому не поздно. Звичайно, що нам би всім хотілося, щоб у нас темпи охоплення профілактичними щепленнями проти COVID-19, в тому числі, були дуже високими, наприклад, як в Сполучених Штатах Америки, як в Німеччині, як в Ізраїлі. Але на сьогоднішній день ми не можемо сказати, що варто зупинятися. Навпаки, нам потрібно нарощувати ці темпи, і в цьому ведеться певна робота. Якщо спочатку говорити, чи варто буде вакцинуватися вакциною сезону, то тепер постає питання, чи буде це щорічно вакцинування? На це питання вам ніхто однозначно відповіді на сьогоднішній день не дасть, тому що вірус веде себе не завжди передбачувано. Так, він еволюціонує, іноді він еволюціонує так, що, можливо, нам прийдеться дійсно мати справу з сезонним вакцинуванням, як на кшталт грипу. І відповідно виробникам вакцин реагувати на появу нових варіантів і вдосконалювати вакцини. Яке зараз основне завдання стоїть перед мешканцями? Тобто, щоб убезпечитися від мутації коронавірусу, що треба робити і як діяти? То наше основне завдання – це перервати ланцюжки передачі цього вірусу. Це вакцинація, і це зазвичай, що це не специфічні заходи профілактики. Тобто це дистанція, це носіння масок, це провітрювання, це оцінювання ризиків і так далі. Часте миття рук. В нас сьогодні дуже символічний ефір. Сьогодні проходить Всесвітній тиждень імунізації. Попереду в нас Великодень. Я хочу привітати вас і наших глядачів з цими святами і презентувати ось таку підбірочку 100 відповідей, навіть більше, тут практично 200 відповідей на запитання про вакцинацію проти COVID-19. Кожна людина може її завантажити і знайти дійсно реальні відповіді на реальні запитання. Тобто відповіді професіоналів на запитання, будь-яке запитання стосовно COVID-19 і вакцинації проти COVID-19. Дякую, що завітали до студії відкритого і за змістовні відповіді.
Дякую. А я нагадую, що сьогодні гостем у студії був Дмитро Степанський, доктор медичних наук, професор, завідуючий кафедрою мікробіології, вірусології, імунології та епідеміології Дніпровського медуніверситету. Обговорювали вакцинацію, наскільки вона дієва при нових штамах коронавірусу. Місто буде чистим і охайним. У Кам'янському наводять лад та ліквідують стихійні сміттєзвалища. Роботи проводить департамент екології та природних ресурсів міської ради. Уже прибрали з прибудинкових територій 2,5 тисячі тонн сміття. Ліквідують звалища, вивозять непотріб. У Кам'янському продовжують боротися зі стихійними сміттєзвалищами. Комунальники кажуть, найчастіше це провина місцевих мешканців, які викидають будівельне або побутове сміття просто де заманеться. Звалища були біля отих гаражів, там де запрошені гаражі, завжди туди мешканці місцеві вивозили сміття, кидали з машин, це я бачила сама, що кидали з машин. І комунальні служби, видно, позбирали, бо сьогодні вранці ми їхали на машині на роботу, то я бачила, що комунальні служби вже з 8 утра працювали. Прибрали комунальники стихійне звалище і поблизу кладовища на вулиці Прикордонній. А ще наводять лад у віддалених районах міста. Зокрема, нині працюють на перехресті вулиць Лермонтова та Крилова. Ми продовжуємо приводити наш город в порядок після осінньо-зимнього періоду. Зараз займаємося ліквідацією стихійних свалок. Більшість цих свалок знаходиться або рядом з частним сектором, або в балках. Зараз ми вбираємо вже 19-ту свалку по счету за останній місяць. І вперед у нас ще порядка 50 свалок по просьбі наших жителів, які необхідно вбирати. У міськраді кажуть, щоб зробити Кам'янське ще більш комфортним для мешканців, зараз готують декілька проєктів з впорядкування території. Сейчас готовятся проекты по очистке дренажного канала, который находится на левом берегу. Также есть в разработке проект по Ясиновой балке, где находятся химические отходы. И когда она переполняется, есть риск попадания этих химических отходов в Днепр. А также заложено финансирование на уборку стихийных звалищ. Загалом цьогоріч комунальники прибрали вже 2,5 тисячі тонн сміття на стихійних звалищах. Анастасія Васильєва, Максим Алещенко, Сергій Суліма. Open News, телеканал «Відкритий». І ще одна новина з Кам'янського. Юні місцеві дзюдоїсти отримали автобус та сертифікати на новенькі кімоно. Подарунки вручив голова Федерації дзюдо Кам'янського Владислав Ніколаєв. Тепер діти зможуть їздити на змагання на власній автівці. Та вже незабаром вийдуть на татамі в новенькій екіпіровці. Тренери розраховують, це стане поштовхом до нових досягнень спортсменів. Подробиці далі в сюжеті. Бути непереможними на татамі та загартовувати силу духу навчає юних дзюдоїстів Василь Моспан. Вже понад 40 років поспіль він тренерить дзюдо. За цей час виховав 15 майстрів спорту. Тепер працює з молоддю і вірить, саме серед його нинішніх вихованців зростають спортивні легенди. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 Кам'янського тренуються понад 60 дзюдоїстів. Серед вихованців і Данило Вінніков. Хлопець почав тренуватися 10 років тому. Зараз уже має розряд кандидата у майстри спорту. Каже, рівняється на Георгія Зантарая, тому щодня вдосконалює свою майстерність. От одного спортсмена взяти одну характеристику, а другого – другу. І так, хто-то технічно краще, хто-то фізично, хто-то тактично краще. Щоб юні спортсмени мали усе необхідне для тренувань, Федерація дзюдо Кам'янського оновлює базу для занять. А от цього разу голова міської федерації Владислав Ніколаєв вручив дзюдоїстам 50 сертифікатів на нові кімоно. Ремонтуються спортзали, проводяться турніри, соревнования, награждаються дітки. Тобто максимально підтримується і інтерес у дітей для того, щоб вони ходили на тренування і могли реалізовувати себе. Окрім того, у юних спортсменів з'явився і власний мікроавтобус. На ньому тепер зможуть їздити на змагання. Машина розрахована на 18 пасажирів. Раніше транспорт доводилося наймати. Це було незручно, кажуть тренери. Але зараз інша річ. Оцінити переваги діти зможуть вже найближчим часом. Федерація дзюдо міста Кам'янське дарить в голові Владислава Васильевича, дарить вам транспорт для дітей, для вас, для того, щоб ви могли передвигатися, щоб було це удобно, щоб це було комфортно, щоб
Діти не їздили в общественном транспорті, не їздили там на поїздах. Подарунок діти роздивилися та схвалили. Це не останнє заохочення для малечі, запевняють у федерації. Щоб тренування були корисними та цікавими, влітку планують організувати спортивний табір. Буде днівний лагер, тобто вони будуть утром привозити їх на автобусі, який ми приобрели, і вечером їх будуть забирати. Это будет до конца лета. Мы будем этим как бы заниматься. То есть лагерь будет находиться здесь тоже в городе Кам'янському. Зараз у Федерації дзюдо Кам'янського пишаються двома спортсменами, які нещодавно здобули перемогу на чемпіонаті України. Однак розраховують, у 2021-му у їхній скарбниці медалей побільше. Карантинні обмеження, переконані тренери, не завадять спортсменам вдосконалювати майстерність, а отже, нові перемоги згодом будуть обов'язково. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Опен'юз, телеканал «Відкритий». У Нікополі зводять стильний спорткомплекс. Всередині будуть два басейни, а ще спортзал, тренерські, роздягальні і душові. Колишній пустир перетворився нині на великий будівельний майданчик. Робітники монтують металевий каркас майбутньої споруди, кладуть цеглу. По периметру басейнів будуть великі вітражні вікна для максимального освітлення. Однак їх затемнять зовні, аби відвідувачі почувалися комфортніше. У спорткомплексі передбачені і зручності для людей з інвалідністю. На вході пандус і тактильна плитка. В обох басейнах підйомники. Написи на дверях продублюють шрифтом Брайля. Будівлю опалюватиме власна котельня. У нас в Нікополі ніколи не було басейну. Я думаю, це дуже хороше замислення, щоб побудувати тут басейн, особливо в парку. Я раніше займався легкою атлетикою, тренери у мене були від Бога. І зараз думаю почати займатися плаванням. Ну, жду, поки достроюють. У Нікополі басейн унікальний. Він буде мати два басейни одночасно, один дорослий, один дитячий. Майже 40% будівельної готовності на сьогодні маємо по басейну у місті Нікополь. Це говорить про те, що темпи будівництва йдуть повним ходом, і мешканці вже скоро отримують свій сучасний басейн. Без неї Великдень не обходиться. Вона – головний атрибут святкового столу. Як ви вже здогадалися, йдеться про Пасху. Напередодні свята наші журналісти вирішили порахувати, що дешевше – спекти здобу самому, замовити в кондитера чи придбати в супермаркеті. Кошторис склала наша Дар'я Пшенична. Якщо так підтримувати, літ 5, мабуть, вже готовлю. Стільки років кондитерка Таміла радує смачненькими пасочками не тільки свою родину, але й клієнтів. Каже, замовлення починає приймати за декілька місяців до свята. Багато охочих. В прошлом году, коли ми всі сиділи вдома, я одна зробила, мені допомагала сестра, яка взагалі не кондитер. Ми зробили 110 пасок. Цьогоріч жінка ще більше часу провела біля духовки, бо назбиралося зо 200 замовлень. Це нелегко, говорить Таміла, проте переконує, дуже смачно. Та на такі смаколики доведеться витратитися. Я по весу вирішила це все зробити. Тобто у мене є полкілограмова і кілограмова. Полкілограмова мені стоїть 250 гривень, кілограмова – 320. А ось пані Оксана не замовляла Пасху, бо переконана, найсмачніша приготовлена власноруч. Все необхідне для випічки купує заздалегідь. Для нашого рецепту нам потрібно буде масло 150 грам. 82% буде ваша Пасха жирненька, з смаком такого молочка, дуже м'яка і соковита. До кошика кладемо також борошно, молоко, цукор та дріжджі. Не забуваємо і про наповнення Пасхи. Я дуже люблю використовувати журавлину. Це трошки додає і солодкості, і кислинки. І дуже смачно. Якраз цієї всієї пачки вистачить на наш рецепт. Ще купуємо ванільний цукор та яйця. А поки вибираємо у магазині продукти, пані Оксана ділиться кулінарними таємницями. Мій секрет полягає у тому, що я використовую тільки жовтки. Якщо ви використовуєте тільки жовтки, вона ще й додасть жовтого красивого кольору. Увесь набір інгредієнтів пані Оксані обійшовся у 110 гривень. Каже, це щонайменше 4 паски. Щоб не морочитися, здобу можна придбати і в магазині. Там воно дешевше, ніж на замовлення. Коштує десь 40 гривень за 350 грамів. Тож, вибір за господинями. Але слід пам'ятати одне. За давнім повір'ям, аромат великоднього хлібу має сповнювати кожну оселю. Тоді увесь рік в родині пануватимуть мир та злагода. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Олександр Вернегоров. Опен'юз, телеканал «Відкритий».
Писанки від робота. Дніпровський хірург Сергій Мочайло використав для розпису великодніх крашенок операційного робота. Зазвичай унікальний пристрій-маніпулятор використовують для виконання з ювелірною точністю надскладних операцій. Коли лікареві людині важко провести операцію, не зачепивши при цьому якісь органи. Однак Сергій Мочайло своїм експериментом показав – роботу до снаги і звичайні побутові речі. Пристрій Да Вінчі безпомилково впорався не тільки з пензлем, але й з посипанням пасок. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вдалого завершення робочого тижня. Після випуску новин дивіться програму «Шах і мат». У гостях Надія Лиштва, начальниця управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міськради. В ефірі обговорюватимуть тему збереження культурної спадщини у Дніпрі. А я з вами прощаюся. Нагадую, що більше інформації ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтеся з відкритим, чистих вам думок та гарних травневих свят!